Вітаю, друзі! Нарешті весна! І сьогодні у нас такий чудовий весняний рецепт – найніжніший рулет зі шпинатом та сьомгою. Друзі, це дуже смачно, корисно і ніжно-ніжно. Підготуйте інгредієнти для шпінатного бісквіта. Розділені на білки та жовтки 3 яйця. Сіль – 1 четверта чайної ложки, шпинат – 150 грамів та борошно – всього 50 грамів. Вмикаємо одразу духовку розігріватися до 180 градусів Цельсія. Тим часом перебиваємо шпинат в блендері. Шпинат – дуже корисна рослина. Він містить багато вітамінів, каротину, заліза, йода, фолієвої кислоти тощо. Додаємо жовтки та ще раз перебиваємо. Мій стаціонарний блендер не впорався зі своїм завданням, тому я переклала суміш в іншу чашу та доперебиваю шпинат до консистенції каші погружним блендером. Додам, що величезна перевага шпинату в тому, що навіть при термічній обробці він зберігає більшість поживних речовин. Ось, готово! Додаємо в суміш борошно та перемішуємо до однорідності, щоб не було грудочок. Висипаємо сіль та добре перемішуємо. Білки взбиваємо міксером до густих піків, так, щоб коли ви перевернете миску, вони залишилися на місці. Ось так. Наступний завершальний етап. Обережно вводимо білки в шпінатну суміш в декілька етапів. Обережно перемішуємо лопаткою, кожного разу добре змішуя компоненти до однорідності. Беремо деко, застелене пергаментом, та викладаємо туди готове тісто. Розрівнюємо його по поверхні, намагаючись зробити рівний прямокутник. І відправляємо вже в розігріту духовку до 180 градусів випікатися наш бісквіт на 10 хвилин. Тим часом підготуємо інгредієнти для начинки. Вершковий сир – 300 грамів, лимонний сік – 1 столова ложка, червона риба – 250 грамів. В сир додаємо сік лимона та перемішуємо. Якщо сир охолоджений, як у мене, розігрійте імпульсами в мікрохвильовці по 5 секунд, десь 30 секунд всього, вмикаючи-вимикаючи мікрохвильовку. Він стане м'якеньким і ним буде краще намазувати рулет. Час минув, бісквіт готовий. Згортаємо його в рулет та фіксуємо ниткою. Чекаємо, поки він вистигне. Який він гарний, яскравий, весняний вийшов. Подивіться! Одразу підіймається настрій. Зелений колір такий приємний та природній. Бісквіт вистиг. Розгортаємо та обережно розкручуємо його. Змащуємо сиром рівномірно по всій поверхні. Та викладаємо смачну та не менш корисну червону рибку, яку я, до речі, мариную сама. І це не складно. Миємо філе рибки та просушуємо паперовим рушником. Щедро солимо, додаємо спеції за бажанням. Можна промазати трохи оливковою олійкою. І ставимо в контейнери з кришкою на 5 годин, а краще на ніч в холодильник. Рибка готова. Викладаємо слайси рибки на поверхню рулета так, щоб край був пустий. Згортаємо всю цю смакоту в рулет. Загортаємо його в чистий пергамент та обгортаємо харчовою плівкою і прибираємо рулет в холодильник на 3 години. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Яка краса! І так, нарізаємо. Ви тільки подивіться, який він гарний в розрізі. Зелений рулет, білий сир, червона рибка. Які кольори! Такий красивий рулет чудово підійде, як закуска на будь-яке свято. І, звісно, на кожен день. Бо це дуже смачно і дуже-дуже корисно. Прикрашаємо за бажанням. Помідорки, ще шпинат. Шпината багато не буває. Нарешті, спробуємо. Ніжно, ніжно, ніжно. Друзі, це дуже смачно. Я дуже рекомендую приготувати цю весняну ніжність
Смачного вам! Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, хто ще це не зробив. Діліться цим або іншими моїми відеорецептами з друзями. До зустрічі за найкращими рецептами!